Громадяни, всім привіт! Минулого разу я випустив для вас годинне відео з базовими гранатами за напад. Сьогодні друга частина нашого з вами занурення у базові гранати в кейсі і остання частина – базові гранати за захист на всіх змагальних мапах. Для зручності є два швидких посилання на ці два відоси. patrick.tv/t – це для базових гранат за напад, patrick.tv/ct – для базових гранат за захист. Те відео, яке ви подивитеся зараз. В кожному з цих відео внизу є тайм-коди в описі, по яким ви можете дуже швидко знайти саме ті гранати, які ви забули, або знайти саме ту мапу, яка вам потрібна. Я це зробив для того, щоб вам було зручніше якомога частіше повертатися до цих відео, можливо, навіть на розминці перед грою, для того, щоб швидко нагадати собі гранати, або щоб було зручно їх вчити. Минуле відео отримало безліч схвальних відгуків, і багато з вас, хто просив продовження якомога скоріше. Тож я прискорився завдяки нонстопу і готовий показати вам базові гранати за захист. Поїхали! Почнемо з мапи Inferno. Дим Блейда, який на початку CS2 був фішкою, зараз вже став абсолютною метою і дефолтом. Приходите до цього стільчика, шукаєте ось цю пляму на стіні, бачите, вона під другою балочкою справа. На неї наводитеся і робите jump roll. Ця граната летить на початок банану, прилітає ось в цей район, і під неї дуже зручно займати банан. Ну і, в принципі, вона дуже багато проблем створює гравцям в ямі, вони теж не бачать, що відбувається на мідлі. Не плутайте дим Блейда з просто дальним димом на банан, який зазвичай кидається ось в цю стіночку, її так чудово видно. На ходу з декількох кроків жбурляєте, і він залітає отсюди всередину, але прикол в тому, що він видимість з ями ніколи не закриває. Для заняття банану і цей дим абсолютно підходить. Єдине, що його треба комбінувати з іншими гранатами. Наприклад, молотов на пошту. Він кидається ось в цю стіночку. Бачите, її так добре видно. Ви підходите десь ось цей район, куди завгодно, десь приблизно ось тут, і з декількох кроків жбурляєте. Чому пошта? Тут в CSGO були, пам'ятаєте, поштові скрині, зараз їх немає. Ну і цей молотов, він ось цю позицію випалює. Але залишає не горіти позицію за діжками, тому туди зазвичай відправляють хаєшки. Знову ж таки, ось ця стінка, ви її шукаєте і точно не промажете. Проти швидких агресивних гравців на банані добре працює ближній молотов. Кидається він ось в цю стінку з невеликою силою і отримуєте гарний ближній молік. Найголовніше, що ви маєте розуміти взагалі з будь-якими моліками, особливо КТшними в цій грі, їх понерфили і через них можна пробігти, втративши там 10-15 хп, і для більшості гравців нападу, які хочуть зіграти швидко і агресивно, ця втрата вона не буде якоюсь важливою. Тож ви маєте завжди бути готові приймати тут дуель. А для того, щоб вигравати якомога більше дуелей на банані і на Б-пленті, показую вам 5 флешок, які точно допоможуть. Перша – це флешка Фоліна. Підходите до ось цього куточка, присідаєте, приціл ставите трошки правіше ось цієї частини будинку і лівою клавішею миші кидаєте. Ця флеш вибухає над будівлею і сліпить всіх, хто знаходиться на банані. Далі флешка Антена. Підходите в цей куточок. Раніше треба було цілитися прямо в антенну, зараз вона так не летить, треба цілитися на куточок ось цього будинку, але назва залишилася. Лівою клавішою миші кидаєте, відпускаєте. Під цю флешку ваш тіммейт виходить і розпікує гравців нападу, які вже зайняли позиції на машині, за машиною, або, можливо, стоять тут десь близько. Якщо ваш тіммейт знаходиться за цементом, а ви десь в пленті, то ви можете йому дуже класно хелпанути, якщо він відчуває, що тут вже дуже близько суперники, то він просить флеш, і ви кидаєте її над ним. Ось туди в небо, довільно. Головне, щоб ця флешка, ви дивитеся на позицію свого тімейта, щоб вона була йому за спину. І таким чином він може дуже легко тут за цементом її задоджити, бо вона і так, в принципі, летить йому за спину і майже не сліпить. І одразу після цього вийти і розпікати тут суперників, які будуть сліпі. Ну а якщо ваш суперник вже заходить в точку, а ви знаходитеся за першим ящиком, то ви можете його зупинити дуже крутою флешкою, яка кидається ось в цю крапочку. Просто навелися, лівою клавішею миші жбурлянули. Флеш вибухає ось тут, іноді падає навіть сюди вниз. І після неї ви спокійно виходите, розпікуєте
Всі рази, що я кидав цю флешку, суперник жодного разу не відреагував, і тут стоїть просто біля стінки зазвичай 2-3 суперника, яких ви без проблем затискаєте і знищуєте. Ну і якщо вже ситуація така, що ви хелпуєте на Б, а ваш тімейт десь в районі трійки, або там може в тупій ховається, ну і йому треба терміново хелпанути, вас вже відрізали смаком в КТ, ну досить часта ситуація, то не забувайте, що якщо у вас є флешка, то ви накидуєте флешки над трійкою, десь в цей район, над темною. І ці флешки, вони абсолютно нічим не шкодять вашому тімейту. Більше того, вони йому допомагають, тому що гравці, які заходять на пул, гравці, які заходять в сайт, вони намагаються тут знайти вашого тімейта і сліпнуть від цих флешок без шансів. Також одразу показую гранати на зупинку встановлення вибухівки в дефолтній позиції. Та, якщо ви знову ж таки в КТ і вас відрізали смачком, то ви можете десь приблизно з цього району орієнтуйтесь на праву частину цього вікна, ставте приціл десь на середину цього вікна, з декількох кроків жбурляєте. Ви отримуєте ідеальний молотов, який розгорається в дефолті, не дає тут супернику поставити плент, доведеться супернику шукати іншу точку, або тушити, або щось ще. Аналогічно, ви кидаєте і хає, вона залітає і дає демедж на голови гравцям нападу. Ну і декілька корисних гранат на А-пленті теж за захист вам покажу. Тут в основному все кидається з руки, але що вам треба точно знати, це флешку на second middle. Якщо ваш тімейт хоче піти зарашити, то в момент, коли він зайшов вже в бойлер і хоче йти пікати вікно, от саме в момент, коли він заходить в бойлер, ідеальний таймінг, щоб вам кинути з цього місця, з цього куточка, по правому верхньому куточку зеленого вікна, за допомогою джамптрол флешечку. І по таймінгу вона якраз вибухає тоді, коли він піднімається от сюди на балкон, і він спокійно може вбивати гравців нападу, які будуть сліпі на всьому second mid. Флешка вибухає десь приблизно ось тут. На старті раунду, якщо ви маєте хороший респаун, то не соромтеся кидати молотов або хає в центр мідла. Якщо у вас хороший таймінг, то суперник не встигне вийти вас пікнути, ну і ви нанесете йому або демедж, або не дасте швидко вийти на мідл цими двома гранатами. Ну і якщо ви стоїте на захисті точки А, то не забувайте про те, як ви можете одне одному допомагати флешками. Наприклад, гравець в пісках може абсолютно спокійно допомагати флешками гравцю, який тримає лонг. Флешки над червоною будівлею на пік ланга, або флешки над бібліотекою на пік ланга. Плюс-мінус отак от кидаються, головне, щоб вони перелітали от сюди на лонг і флешили гравців, які на лонзі, під них ваш тімейт, відвернувшись, може пікнути і зупинити прохід гравців нападу. І аналогічно ваш гравець на лонзі може хелпати гравцю в пісках. Наприклад, накидувати отаку флешку на шорт, яка вибухає ось тут, і під неї ваш тімейт починає працювати. Ну і також в апартаменти теж ви можете кидати флешку, орієнтуватися можна навіть по ось цій темній частині антени, в праву частину цієї темної частини орієнтуйтесь, і у вас буде завжди залітати флешка всередину апсів. Далі на черзі у нас мапа де Міраж, туди ми зараз і прямуємо. Розкидки на міражі за захист починаються в першу чергу для гравця в ямі. Він зобов'язаний тут відкинути якісний молотов на старті раунду в яму, щоб його просто не зарашили. Ну і також допомогти своїм тімейтам, які контролять мідл. Отже, якісний молотов в середину ями кидається по ось цій антені. Ви маєте десь в районі КТ дістати молотов, навестися на цю антенну і з хороших таких кроків, з хорошою силою закинути його всередину ями. Молотов важливо, щоб він розгорався якомога більше по ось цим сходам, тому що часто дуже бачу, як люди кидають молотов в цей район, ну і він не такий ефективний і не так багато демеджу нанесе вашим суперникам. Флешка для того, щоб ваші тімейти могли пікати вікно, кон і суперники на старті мідла були сліпі. Я особисто кидаю цю флешку десь з району фаєрбокса і над ось цією частиною будівлі, там зліва від пальми. Як на мене, вони сліплять найкраще. Тут вам треба просто ось таким чином це зробити. Можете одну, можете дві. Зазвичай достатньо і однієї. Ця флешка, вона вибухає ось тут і сліпить гравців, які виходять на мідл. Ваші ж тімейти в коні і в вікні, вони від неї не сліпі. Ну і в комбінації, так, це важливо в динаміці теж показати, працює це приблизно ось так.
Ну і ще одна корисна дефолтна граната для гравця захисту на апленті – це смок в яму. Кидається він, як і в CSGO, прийшли от сюди в куточок, між ось цим і ось цим навелися по центру і просто кинули лівою клавішою миші. Смок залетів глибоко всередину ями, засмочив тут все, ну і він дуже незручний для нападу, комфортний для гравців захисту. Далі розказую про дефолтний смок для кон-гравця на старті раунду, де, в принципі, і не тільки на старті, його важливо правильно використовувати. Так? Тобто я зазвичай бачу, як гравець кона біжить, десь в цьому районі починає цілитися ось в цей стовпчик на стіні, так, і кидає гранатку, і вона відлітає десь приблизно в цей район під кон. Це граната, там, під яку ви, звичайно, можете там запікатися, можете в теорії вийти з цього смака на мідл, але ну, тут дуже незручно, тому що ви не можете навіть пікнути андер, вас вб'ють вже з топ-мідла, вас там буде видно. Тому ось саме ця варіація смачка, вона проти лейт-раунд заходів гравців нападу в кон. Тобто це, по суті, для захисту конектора. Але якщо ви хочете атакувати з кона і знаходити якісь ентрі, то ваш смок має падати трошки ближче, наприклад, ось тут. І тоді ви можете під нього абсолютно безпечно вийти запікати конектор, вийти запікати топ-мідл, можливо, навіть вбити гравця, який буде спускатися вниз. І більшість гравців нападу, вони не очікують цієї дуелі. Моя основна думка, ви маєте розуміти різницю між смаком, який падає ось тут, і смаком, який падає ось тут. У них дві абсолютно різні задачі. Особисто я для себе знайшов паттерн такий, що якщо ви біжите і десь в районі, ось коли починаються голови, відпускаєте гранату, то вона прилітає якраз під кон глибоко для захисту кону. Так, тобто десь отак, от якщо ви кидаєте, то вона прилітає завжди сюди. А якщо відпускати раніше, так, наприклад, ось тут вже відпускати, а кидати так само, то вона якраз б'ється об цю стіночку і прилітає широко на мідл. Мої щирі співчуття всім гравцям у вікні, тому що всі вже подивилися базові гранати за напад і знають, як кинути дим у вікно. Тож тепер гравці захисту, які грають у вікні, нічогісінько не будуть бачити. Але, якщо вони хитрі, розумні і подивилися випуск базових гранат за КТ, то вони знають, як розбити дим у вікні хаєшечкою. Приходите от сюди в куточок, присідаєте, знаходите ось цю крапку, затискаєте праву клавішу миші і робите джамп-трол. От, на декілька секунд ви починаєте бачити, що відбувається в мідлі, а також показую вам хаєшечку, якою можна ідеально розбити базову розкидку аплента, яку я показував у минулому випуску. Уявіть собі, що ваш суперник кинув смок на голови і в хелпу. Ви можете прийти в цей куточок, навестися на кут ось цієї будівлі і лівою клавішою миші зробити звичайний кидок. Хаєшка ідеально розбиває смок в хелпі, і ви отримуєте секунду на те, щоб зробити важливі кіли. А також покажу вам декілька базових гранат на Б-пленті. Тут у нас дуже часто Б-опора стрибає для того, щоб начекати. І можете стрибати зі смачком, і коли ви суперника побачили, то в цей момент вам треба відкинути смок ось в цей район, для того, щоб захистити себе і зробити більш складним вихід нападу. Цей смок треба кидати в динаміці, тобто не витрачати час. От ви побачили суперника, ви його можете під себе правою клавішею миші навіть кинути, і, ну, скоріш за все, попадете. Ну і на випадок агресії, ви, наприклад, якщо хелпуючий гравець на Б, можете накинути класну флешку для Б-опори, підійшли в цей куточок, навелися ось сюди на перетин цих двох залізяк, і лівою клавішею миші кинули. Флешка залітає ідеально всередину будівлі, і сліпить всіх, хто знаходиться в Б-домі. Для них вона моменталка. Під цю флешку дуже круто пікати або звідси, або звідси. З міражем на цьому все. Я заправляюся своїм улюбленим нонстопом і рушаю на наступну мапу. Мапу Денюк. На нюці на старті раунду найголовніше – це стартова відкидка аплента. Саме тому існує таке правило, що той, хто першим піднімається в дев'ятку, має відкидувати молотов на двері. Тому що якщо молотов в двері буде кидати гравець, який грає з мейна, то по таймінгам він не встигне кинути, вже гравці нападу будуть виходити. Тому саме молік в двері має в першу чергу летіти, далі вже молік в будку. Уявіть, що ви перший респаун на аплент. Будь ласка, піднімайтесь по цій драбині швидко. Не треба це робити ось так от. Це дуже довго. Ви втрачаєте на цьому секунди, і ваші тімейти ззаду теж. Щоб швидко піднятися по драбині, то ви дивіться трохи вбік і вгору. Ось так. І ви супер швидко залітаєте нагору. Далі, якщо ви кидаєте молік на двері, то з цього ладеру одразу відскочуєте трошки праворуч. Тому що вам потрібна буде ось ця от зона для того, щоб кинути нормально цей молік.
Я особисто орієнтуюся по ось цій от частині стіни, але можна і трошки правіше, десь в цей район ставити приціл і з декількох кроків жбурляти. І ви отримуєте якісний молотов на двері. В динаміці це виглядає ось так. Все. Ви маєте молотов, а ваш тімейт, який йде другим номером, він теж швидесенько піднімається і стає ось до цієї стіночки, для того, щоб кинути легкий молотов в будку. Просто трошки вище цієї діжки, ось кудись сюди цілитися, і ви отримуєте молотов всередину будки, який не дозволяє гравцям нападу зарашити вас. В лейт-раунді гравець на 9 може оновлювати дим в двері, підходить до цього куточка, наводиться на правий кут цього ліхтаря і лівою клавішою миші жбурляєте. Все, смок прилітає в двері, якщо вони розбиті, він навіть всередину залетить, що буде ще краще. Далі поговоримо за вулицю. Тут популярною гранатою на старті раунду є ось такий от смок під цей маленький ящик. Його завдання створити таку собі стіночку. Гравцям нападу цей смок дуже незручний, вони вас бачать тільки вже тут, коли ви запушили до кінця. Також під цей смок можна контролювати скелю. Якщо ваш тімейт заколив, що він хоче піти запушити за червоний, то ви можете засапортити йому з цією флешкою, підходити до цього куточка і наводитися на ось цей кут жовтої розмітки. Робите jump throw. Флешка вибухає над червоним, і коли ваш тімейт знаходиться ось тут за червоним, вона має вибухати, і після цього він інста-пікає. Під цю флеш також дуже зручно вриватися в стінку смоків. Наприклад, ваш тімейт знову ж таки зайшов в цей смок під червоний, заколив флеш, ви її кидаєте, і він під цю флеш одразу моментально вриває і вбиває гравців тут сліпих перед собою. Якщо ваш гравець в ангарі, і хоче, наприклад, запікати вулицю, або якщо ваш гравець в секреті і хоче запікати вулицю, а ви знаходитеся в цей момент, наприклад, на 9 або десь під 9, то ви можете йому допомогти флешками над ангаром. Кидаються вони вільно, тобто головне, щоб вони вибухали десь над ангаром. Там вони точно не засліплять ні гравця в ангарі, ні гравця в секреті. І при цьому вони будуть дуже неприємні для гравців нападу. Останнім часом популярними стали хаєшки, які розбивають стінки смоків на вулиці. Для того, щоб ідеально розбити цю стінку, нам потрібен рівень десь цього червоного ящика. Ну і обирайте місце, де ви хочете його розбити. Знаходитеся ось тут за цим синім ящиком, на рівні червоного обираєте приціл і місце, де ви хочете розбити, і жбурляєте хаєшку. І вона розбиває саме там, де ви хочете це зробити. Можна тут. Усюди воно буде давати однаковий ефект. Якщо ж ви знаходитеся в районі ось цих трансформаторів, то вам потрібно орієнтуватися на рівень ось цього стовба. І просто лівою клавішою миші кидаєте. І воно так само розбиває. Головне, вам треба розуміти, в яку саме частину смака ви хочете розбити, і де ви очікуєте вже ваших суперників. Якщо ж ваш суперник кидає стінку Наві, або діагональну стінку її ще називають, то її теж можна розбити. І теж це зробити можна досить просто. Підходите, наприклад, от в цей район цього куточка. Ну, наприклад, хочеться розбити середину цієї стінки, що найефективніше буде. То от з цього району на куточок синього ящика, лівою клавішою миші, і ви розбиваєте якраз середину цієї діагональної стінки, що є найбільш ефективним. Ну і також покажу вам дефолтні гранати для гравця на рампі. У нього є магічна ось ця частина стіночки, в яку залітає будь-яка граната. Хоч тут і пишуть no smoking, але найефективніше, що ви можете зробити, це закинути смок в саме цю позначку. Ну і він глибоко залітає на рампу, гравцям нападу нічого не залишається, тільки стояти за ним. Аналогічно летять моліки, летять хаєшки. На ходу дивитеся просто в цю частину стіни, кидаєте, і воно точно прилетить туди, куди потрібно. На цьому з мапою нюк ми завершили. Далі на черзі у нас Ancient. Тут за захист теж є про що поговорити. Для агресії на Б-рампу придумали ось такий чудовий смок. Приходите в цей куточок, наводитеся вище ось цього куточка, десь ось тут, і з декількох кроків робите jump throw. І смок залітає ідеально в Б-ворота, що дозволяє вам відпушити Б-рампу. Найскладніше питання на Ancient в плані гранат – це мідл. Професійні гравці дим на старт мідла кидають з респаунів. Я вам це показувати не буду, тому що це не базові гранати. Базовий глибокий смок на старт мідла, хоч і трошки пізніше, кидається ось таким чином. Ви підійшли до цього куточка, навелися на ось цю ліану і жбурлянули лівою клавішою миші. Все, ваш смок прилетів і старт мідла закрив.
Також важливо на мідл кидати додаткові гранати, тому що одного цього смака буде точно замало. І тому я вам покажу ці гранати окремо, як їх комбінувати, вже розбирайтесь самі або разом з вашим тімейтом. Просто ваше завдання вміти кидати їх усі. Наприклад, глибокий молотов. Глибокий молотов на місце ось цього смака, так, який я тільки що кидав, кидається ось десь приблизно з цього куточка. Ну, так вам, щоб було видно ось цю таку овальну частину стінки. На її верхню частину наводитеся і з такого хорошого розбігу кидаєте. Молотов тоді прилітає ось сюди на старт мідла. В динаміці це виглядає наступним чином. Ось. Також існує ближній молотов, який кидається таким от чином. Б'ється об стінку і розгорається ось в цій зоні. Він вже зупиняє тих, хто хоче зарашити мідл, дає їм дамаг. Але у нього є мінус, він залишає ось тут майже непокараними гравців, які будуть виходити вздовж стіни. Тому зазвичай в комбінації з ближнім моліком відкидаються хаєшки під стінку. Кидаються вони в цей район абсолютно на відчуттях, ніякі лайнапи вам для цього не потрібні. Просто маєте розуміти, що якщо летить отакий молотов, то такі от хаєшки теж дуже і дуже бажані. Це може кидати навіть один гравець, він відкидує ближній молотов, він відкидує слідом хаєшечку. Якщо на вас все одно, попри всі ці гранати, все одно виходять гравці в мідлі, то після молотова і хає відходьте в сторону доната і відкидуйте флешку об цю стіну. Ось так от в динаміці. А потім під цю ж флешку пікайте. Флешка ця вибухає над вами, сліпить всіх, хто набрався сміливості і все одно вийшов в мідл попри ті гранати, які ви кидаєте. Ну і вам буде з цими гравцями розібратися дуже легко. Далі рухаємося на Б-плент. Кейв-гравець має дуже відповідальну місію – це давати демедж тим гравцям нападу, які хочуть по Т-лоббі пройти до кейва. Він може це робити двома методами. Перший – це slow метод. Підходите до цього камінчика, ставите приціл по центру між цією лінією і цією лінією, десь приблизно ось тут, і з мікрокроку на шифті робите джамп-троу. Тоді молотов починає палати ось тут от в цій зоні, і гравці, які прибігають в кейв, його або тушать, або отримують дамаг. Дуже круто, окрім цього моліка, ще накидувати їм хаєшечку, приходити до цієї стіночки, і ось десь в цей район можете орієнтуватися по ось цьому дереву, з декількох кроків накидати хає. Вона ще вибухає у них тут над головою, вона їх сповільнює, і вони отримують в молік і хає дуже багато дамага. Тобто в динаміці це виглядає приблизно ось так. Підійшли і кинули. Але є великий мінус, якщо ви кидаєте гранату саме так, то ви, як кейв-гравець, вже втрачаєте таймінг для того, щоб зайняти кейв. Він і так тут поганий, а так ви ще його втрачаєте. Тому я особисто використовую фастовий метод накидування цих гранат, а в динаміці він виглядає наступним чином. Отримуєте ви абсолютно ті самі гранати, але кидаєте їх значно швидше. Граната – це дуже складна у виконанні, але ви її потренуйте, я покроково пояснюю, що робити. Значить, тут ви біжите з ножиком, ось десь тут дістаєте вже молік і затискаєте дві клавіші миші. Далі рухаєтеся, десь тут берете такий широкий кут, тобто не ось тут проходите, а десь отак от досить широко. І в цей момент наводитеся на нижній кут ось цієї прибудівлі. Далі, як ви навелися, ви починаєте рухатися прямо, і в момент, коли ось цей куточок зникає з вашого поля зору, ви робите jump-throw. Все це, коли у вас затиснено граната двома клавішами миші. І тоді ви все ідеально отримуєте. І не втрачаєте темп, що найголовніше. Наступний етап – це дуже швидко дістати хаєшку, притулитися до цієї будівлі, не втрачаючи темпу, навестися на нижню частину цього дерева і декілька кроків зробити в напрямку цього дерева. Тобто, ви маєте, коли ви кидаєте саме цю гранату, тобто ви маєте робити кроки прямо. І тоді вона залітає куди треба. Тому я і кажу, що це все дуже складно і це дуже треба важливо відтренувати. І тоді це буде залітати у вас, і ви будете дійсно, не втрачаючи темпу, ще й потрапляти в кейв, при тому, що ви кинули всі ці гранати. Якщо ви Б-опора, то ви можете засапортити своєму гравцю в кейві класною флешечкою, підходите в праву частину цього дефолта і наводитеся на ось цю дерев'яну штучку, на її верхню частину. Ця флешка вибухає ось тут.
І ваш гравець в Києві під цю флешку може запікати ось цю зону. Якщо гравці вже близько, вона їх не сліпить, але якщо гравці десь тут в широкій частині Т-лобі, то вони full blind. Ще одна корисна флешка може знадобитися вам в пізній стадії раунду. Наприклад, ви відчуваєте, що це безпліт, ваш гравець в дефолті чує гравців в Києві, а ви знаходитеся в цей момент на лонзі. Якщо у вас є можливість і таймінг, то шукайте ось цей орнамент, відходьте під стінку і жбурляйте в нього флеш. І майже завжди це буде моменталка, яка залітає сюди в кейв, і під неї ви можете, як гравець в дефолті, знищити тут все, що живе в кейві. Ну і якщо ви Б-опора і хочете заділеїти вихід, то не забувайте, що є ось така от чудова частина плента, в яку ви можете закидувати смок, молік, і він буде ідеально падати на рампу і ділеїти вихід. На цьому з Ancient все. Все, що я хотів, я вам показав. Наступна мапа, яку ми з вами розберемо, це Anubis. Смок на сходи з КТ-респа. Прийшли в цей куточок, навелися на ось цей куточок і зробили jump throw. Мені здається, це найпростіший смок в грі, який використовується для того, щоб, наприклад, відпушити воду, або просто для того, щоб напрягти напад, і він думав, що ви відпушуєте воду. Кон-гравцям дуже раджу правильні кидати смоки, які, ну, як мінімум, не заходять всередину конектора. Можете кидати туди під стінку, це буде хороший, правильний, глибокий смок. А можете кидати хитрий смачок з цього куточка. Навестись треба на ось цю частину стінки, там теж перетини, де ось цієї помаранчевої частини і білої. Це теж глибокий смок в кон, але з таємницею. Ви можете вийти в ліву частину і тут дуже легко вбити суперників. Вас навіть цей димочок трошки прикриває, і ви коли почнете стріляти, ви побачите тут суперників. Флешка на агресію Б-мейн, підходите в цей куточок, наводитеся на ось цю частину парканчика цього невеликого і робите W плюс jump throw, тобто jump throw з одним кроком. Флешка перелітає через ось цю дірку, ось тут вибухає, і всі гравці, які тут на вас чекатимуть, вони будуть від неї сліпі. Що стосується Б-мейну, то тут дуже часто я бачу, як гравці на першому таймінгу прибігають і одразу відкидують цей дим. Цим ви тільки допомагаєте гравцям нападу непоміченими пройти в ліву частину Б-мейна. І потім створювати купу проблем для гравця, наприклад, під коном. Не робіть так, будь ласка. Краще просто начекайте стрибками, безпечними зазвичай стрибками. Я тільки пару разів отримував тут хедшот. Ну або якось тут ще безпечніше десь звідси. Да? Начекайте суперника. І коли ви дійсно бачите, що якась загроза для Б-плента існує, відкиньте смачок в цей камінчик. І тоді вже смок в Б-мейн має сенс. Рухаємося на мідл. Тут є дуже класна флешка, яка кидається над ось цим куточком. Тут важливо просто її глибоко в небо жбурлянути. Ось приблизно таким чином, щоб вона перелетіла через ось цю стінку. І тоді ваш гравець в мідлі може дуже кайфово пікати суперників, які від цих флешок тут будуть full blind. Якщо ви хочете кинути смок на мідл на старті раунду, то будь ласка, робіть це правильно. Швидесенько з першим респауном знаходите ось це вікно. Як тільки ви його побачили, починайте бігти на нього. І десь приблизно, як ви набрали повну швидкість, відпускаєте гранату. Ось так от приблизно це відбувається в динаміці. Смок прилітає глибоко, закриває весь мідл, і гравцям нападу буде дуже неприємно в нього вибігати. А-опорний або хелпуючий для А-опорного можуть відкидувати класний, ефективний, дуже неприємний для нападу молік на вхід в А-мейн. На старті раунду ви підбігаєте в цей куточок, знаходите ось цю пляму і правіше неї, ну в праву частину самої цієї плями, затискаючи дві клавіші миші, робите jump throw. Молік розгорається ось таким чином, і зайти в амейн буде дуже неприємно гравцям нападу. Також дуже ефективні хаєшечки можна прокидувати на сходи проти снайпера, який контролить кон, проти гравців, які просто займають воду. На старті раунду приходите в цей куточок, наводитеся на центр ось цього, бачите, такого кирпича, затискаєте гранату, і в момент, коли ви спустилися вже зі сходів повністю, ви робите jump throw. І хаєшка прилітає їм на голову. Якщо ваш суперник постійно, а не тільки на ранньому таймінгу знаходиться в цьому районі, то ви можете годувати його ще більш неприємною хаєшкою. Приходите в цей кут, наводите свій приціл от від цього кирпича вниз, от на ось цю лінію, там де вона закінчується на підлозі, і з декількох кроків затискаєте кнопку W, декілька кроків робите і робите jump throw.
Ця хаєшка прилітає йому між зубів прям. Якщо ваші тімейти хочуть підпушити амейн, то засапортіть їм цією флешкою. Підходите в цей куточок, наводитеся ось сюди на середину цієї частини вікна і робите просто лівою клавішею миші кидок. Ця флешка вибухає над амейном, ваших тімейтів вона не сліпить, але всі на воді від неї сліпі. Імбова флешка, якщо ваш гравець знаходиться за пілером, а суперник іде на нього з амейна. Підходите в цей кут, наводитеся на кут ось цих сходинок і лівою клавішею миші кидаєте. Ця флешка вибухає ось тут на сходинках. Ця граната не сліпить вашого гравця, який знаходиться за пілером. Звичайно, краще дочекатися, поки вона вибухне, гравці в амейні сліпі і потім пікати, але прикол в тому, що ви можете йому підкидувати цю флеш навіть під час файту. Ну і також нагадую, шановні гравці амейна, щоб закидувати якісний смок або молік всередині раунду і стримати гравців нападу від того, щоб вони зайшли в амейн, орієнтуйтесь на цей стовп, на його праву частину. Будь-яка граната, яка летить в праву частину цього стовба, вона летить в вихід амейна. Ну, якщо ви кидаєте в ліву частину, то воно відлітає до вас. Тому кидайте вправу, і все у вас буде чудесно. Всі гранати будуть прилітати туди, куди потрібно. На цьому з Анубісом ми з вами завершили. Передостання мапа, яку ми сьогодні розберемо, це The Dust 2. Поїхали. Почнемо з контроля лонгу. Для того, щоб кинути смок в банку, приходите в цей куточок. Від цього провода опускаєте приціл вниз до рівня цієї стіни і робите jump throw. Дуже простий смок, який залітає аж всередину банки, падає ось тут на другий поверх і закриває все, що потрібно. Бонус цього смока в тому, що ви його можете швидко відкинути і встигнути прийти на флешки для своїх тімейтів. Тут є дві флешки, ключові основні, які ви маєте розуміти, для чого використовуються. Перша над плюсиком. Просто лівою клавішею миші кидаєте. І ця флешка вибухає ось тут. І вона сліпить гравця, який виходить з банки. Друга флешка кидається з цієї ж позиції. Наводитися треба на правий нижній кут цього гаража і зробити jump throw. Ця флешка вибухає в цьому районі. Вона не сліпить гравця, який виходить з банки, але який вийшов з банки, вже від неї сліпий. Важливо розуміти таймінги. Смок, який ви кидаєте в банку, розкриється пізніше, ніж перший гравець нападу вийде з банки. Тому перший гравець захисту зобов'язаний відкидувати фастовий молотов в банку. Кидається він, або таким чином, просто типу з руки, прийшли, кинули, відійшли за стінку, сховалися і чекаєте, що там відбувається. Або на ходу, отак от зажали і кинули. Бажано після цього одразу приціл вниз, для того, щоб задоджити флешки, які летять. Ваш тіммейт, який біжить другим, він може сапортити вам молотовим за синій. Шукайте ось цю частину стіни і в неї цільтесь. І тоді молік летить завжди куди треба, завжди за синій. Якщо лонг ви вже програли, то не засмучуйтесь і відходьте назад в плент. В CS2 в мету увійшов захисний смок, який виграє вам купу часу. Кидається він, приблизно десь ось з цього району. На центр ось цієї білої стінки ви ставите свій приціл і з декількох кроків жбурляєте. Можете навіть на шифті ці кроки робити. Головне, щоб цей смок розкрився по центру лонга. І ви бачите, смоки в CS2 настільки широкі, що вони закривають весь лонг. Якщо ваш суперник відкинув вам сюди смок і хоче проходити по лонгу, то використовуйте флешки на врив. Флешки кидаються, вони, в принципі, кидаються досить довільно. Наприклад, ви можете прийти в цей куточок, навестися десь тут і кинути флеш. І завдання просто вибухнути десь над рампою. Для того, щоб ви могли з цього смака під цю флеш увірватися і знищити все живе, що тут ходить. Ці флешки вам може накидувати навіть гравець десь в шарті. Головна логіка, щоб вони вибухали на ремпі. Та ви самі собі можете накидувати її. Головне, щоб вона тут вибухала, і тоді вона буде сліпити більшість гравців. А якщо ви граєте навпаки від лонга, і ваші суперники виходять по шарту, а ваш гравець десь тут на рампі, або там на гусі, або в пленті, то не нехтуйте хелпувати йому такими от простими флешками. Флешки за спину вашому тімейту. Ви просто дивитеся, де ваш тімейт, і кидаєте йому флешки за спину. Вони будуть сліпити всіх, хто виходить з шарта. Важливою і дефолтною гранатою на мідлі для снайперів та райфлерів стала хаєшка, яка розбиває ось цей дим в мідлі, який прилітає дуже часто від нападу. Особисто я приходжу в цей куточок, наводжусь на кут верхній лівий ось цієї каменючки і роблю просто лівою клавішею миші звичайний кидок. Можна встигнути навіть включити зум
і якраз вбити гравців, які проходять по парапету. Дуже важлива флешка, називається рятувальна для опори Б-плента. Чим ви можете йому допомогти в цій позиції або там десь в КТРСП? Та нічим. Нічим, окрім рятувальної флешки. Накидується вона зазвичай за спину вашому тімейту. Ви бачите, де він знаходиться. Якщо він за іксом, то ви можете кидати отаку флеш. Якщо він в пленті, то ви можете кидати отаку флеш. Якщо він там на танцполі, то ще глибшу. Тобто головний принцип, він не має бути від цих флешок сліпий. І ви можете навіть не колити ці флешки, а просто кидати. Якщо справа дійшла до ретейку Б-плента, і у вас є зайвий смок в руках, то раджу його відкидувати в темну, навіть якщо ваші тімейти йдуть ретейкати з темної, все одно вони під цей смок зможуть зіграти ще краще. Підходите до цього віконечка і наводитеся на ось цей шар. І просто лівою клавішою миші кидаєте. Смок залітає в темну. З цим смачком дуже класно комбінується молотов на машину. Просто в будь-яку частину цієї стіни кидаєте, і гравець, який дуже часто тут в ретейках знаходиться, буде горіти. Ну і на завершення. Той самий, легендарний, довгоочікуваний ремейк мапи The Train і дефолтні гранати за захист на ньому. Полетіли. На трейні, хоч він і недовго з нами, але вже існує певна мета гранат, яку використовують програвці і гравці фейсета. Для початку відкидка сотки. Це ключовий момент для того, щоб зупиняти араш. Смок в сотку кидається з цього куточка. Потім ви приціл свій ставите трошки вище цієї труби. На шифті робите декілька кроків, поки ваш приціл не досягнув цієї труби, і в цей момент робите jump throw. Виглядає це приблизно ось так. Смок цей прилітає в соточку і отаким чином розкривається. Придумали вже багато різних молотових, хаєшок і флешок в амейн для захисту. Я вам показую їх всі окремо, а ви комбінуйте разом з тімейтами, хто що кидає. Почнемо з фастового молотова в сотку. Кидається він першим респауном, який забігає сюди в кон. Вже тут на вході ви маєте затиснути чеку гранати. Заходите сюди, вже з затиснутою гранатою, і шукаєте ось ці вікна. От як тільки ви ці вікна бачите, піднімаєте приціл вгору, щоб кинути над червоним вагоном. В динаміці це виглядає наступним чином. Ось ви тут дістаєте вже гранату, відриваєте чеку і кидаєте ось таким чином. І молік залітає аж всередину амейна. Дуже неприємний молік. Також існує молік під червоний. Кидається він, в принципі, і другим, третім респом. Дістаєте ось тут гранату і в цей вагон жбурляєте молік. Для того, щоб він якомога швидше розгрівся на землі між червоним і ось цим сірим вагоном. Аналогічно до цих моліків можна кидати і хаєшки. Ось вони обидві залітають куди треба. Як варіант, ви можете кидати і флеш. Ну, флеш рекомендую кидати в цей стовпчик. Теж, знову ж таки, на ходу і доджити саму флешку еліком або відвертатись. Приблизно так це виглядає в динаміці. Так, тобто флешка вибухає ось тут під червоним вагоном, вона сліпить тих, хто, можливо, став ось тут і чекає вас на прохід, або тих, хто виходить направо, вона всіх сліпить. Саппорт флешки, вони відкидаються зазвичай останнім респом і можуть використовуватися для того, щоб, наприклад, вриватися в дим-сендвіч. Це може робити ваш гравець, який займає з ангара. Флешечка класно летить, ви приходите в цей куточок, наводитеся на центр цього колеса і робите jump throw. Флешка перелітає за червоний, вона моментальна для тих, хто вийшов з сотки в цей район. І під цю флеш ваш тіммейт такий хоп і увірвав. І вже тут розбирається. Аналогічно цю флешку може кинути і гравець, який, наприклад, грає зелень. Так? Тут просто важливий таймінг, важливо його не пропустити. Він підходить от сюди і якомога швидше просто ось там десь в цей район на шифті кидає флеш. Вона має просто вибухнути десь тут, для того, щоб гравці, які виходять з сотки, вони були від неї сліпі. Якщо всередині раунду ви хочете зайняти прямо всередину сотки, то використовуйте ось цей смачок, підходите, вирівнюєтеся ось по цій залізяці, шукаєте ось цю чорну лінію на червоному вагоні, опускаєте приціл в її нижню частину і робите jump throw. Цей смок залітає глибоко в сотку, і дуже простий у використанні. І таким самим лайнапом ви можете запускати свого гравця в сотку під флеш. Ось вона, ця флешечка, залітає теж всередину і сліпить тих, хто тут знаходиться. І також дуже класна флешка може залітати від гравця за червоним вагоном в поп-дог. Приходите, вирівнюєтеся по цьому червоному вагону і по ось цій верхній лінії, орієнтуючись, кидаєте. Ну, наприклад, ось верхня лінія цього вікна, я навівся і кинув лівою клавішою миші.
Флешка розбиває вікно і вибухає тут просто як моменталка і сліпить всіх, хто знаходиться в апдауні. Також є флешка для агресії на зелені. Підходите до цього червоного вагона, наводите свій приціл ось сюди на нижню частину цієї лінії, або там по ліхтарю орієнтуйтесь, вона не дуже вимоглива. І просто лівою клавішею миші жбурляйте, і це буде моменталка, яка засліпить більшість позицій на зелені. В теорії ви можете навіть самі собі правою клавішею миші відкидувати ту флеш. Коли біжите, просто тримаєте приціл вгору і десь, коли ви пробігаєте повз цей кут, вже відпускаєте. І якраз це буде ідеальний таймінг для того, щоб вона вибухнула, і ви під нею увірвались і тут розібралися з усіма суперниками. Ну і тепер до Б-плента. Мета на трейні, вона така, що гравці захисту мають можливість віджимати на перших таймінгах, як мінімум, котли. І для того, щоб це зробити супер легко, придуманий ось такий смок. Ви приходите сюди в куточок. Бачите, ось цей листочок, він такий найбільш верхній. Просто в нього наводитесь, робите jump throw. Смок розбиває скло і падає на сходинках. Якщо скло розбите, він все одно упаде так само. І під цей смок гравець захисту сам собі накидує флеш в ось цю дерев'яну конструкцію на ходу. Ось так от він біжить, дістає флеш, наводиться і кидає. Ця флеш вибухає ось тут, сліпить гравців у цьому віконці. Під цю флеш Беопора самостійно підпушує, вбиває тих, хто стоїть у вікні, і може займати далі, тому що тут лежить смок. Але якщо ваша Беопора не має флешки, але дуже хоче підпушити, то можна попросити тіммейта накинути цю флеш з цього куточка по центру літери 3. Ця флеш виконує таку ж функцію, що і флешка, яку кидає Беопора сама собі, сліпить тих, хто виходить з вікна, і тих, хто навіть просто стоїть і дивиться в це вікно, вона теж засліпить. Панове, боюся це навіть озвучити, але здається, це все. Я показав вам всі базові гранати на всіх змагальних мапах. Працював над цими 2 відео я приблизно місяць. І я сподіваюся, що ви оціните мої старання, підтримаєте вподобайкою, напишете в коментарях якісь приємні слова, або, можливо, якісь питання. І найголовнішим моїм досягненням буде, якщо ви дійсно почнете кидати всі ці гранати. Якщо мої відео дозволять рівню українського КСу вирости, і ви будете використовувати всі ці смоки, наприклад, в катках в клані Мрія, то я буду щасливий. Я буду щасливий, а ви зможете поборотися за круті призи. Кожні 2 тижні у нас там проходять сезони з призовим фондом десь $1500. Кожен з вас, навіть якщо ви низького левела, ви маєте абсолютно реальні шанси, якщо ви регулярно граєте в клубі і більш-менш активно там виграєте, маєте хороший вінрейт, можете претендувати на призи і забирати їх собі. Звичайно, такий крутий мікрофон там поки що не розігрується. Це новинка від HyperX, від якої я просто неймовірно тащуся і кайфую, Quadcast 2S. Але я думаю, що колись в якомусь сезоні ми і такий мікрофон розіграємо. А поки що ви можете його собі придбати за лінком в описі під цим відео. Там, до речі, всі мої девайси є. Дякую дуже вам за увагу. До нових зустрічей. Побачимося, тримайтеся, вчіть гранатки і повертайтеся до цього відео, поки не вивчите їх всі. Бувайте!